люди прийшли подивитися «Дюну». Епічна і дуже пустина. Книжку читав насправді, і я мега-фанат всіх фантастичних історій. Це збіса гарно. Мені дуже подобається, зараз Голлівуд абсолютно оновився, Тімоті Шаламей, і я прям за ним слідкую. Мені здається, що дуже це хороший, сильний актор. Так, да, мені дуже подобається. Що це не якась тупа стрілялка, кадри класно побудовані. Ну ви точно підете на друге, якщо сходите на першу. Перша це ну офігенний фільм. Я потрясен, я рад, і всім рекомендую на нього пойти. Ти 2,5 часа знаходишся в музеї сучасного мистецтва, кожен кадр якого і кожен звук давить на тебе з невероятною силою і хоче тобі щось сказати. В общем, мурашки до сих пор йдуть. А матюкатися можна? Я ну і, власне кажучи, фільм був кльовий, тому я раджу вам піти подивитися.